7 вересня 2019-го на злітну смугу аеропорту в Борисполі приземляється літак. На борту 35 українців, які повернулися додому з російської неволі. Нарешті монотонне очікування перериваються оплесками і радісними криками. Колишні в'язні Росії спускаються трапом, далі обійми з рідними і сльози щастя. Вони провели в застінках і буцегарнях довгі роки, витримали катування і психологічний тиск російських спецслужб. І от нарешті вони вдома. Серед колишніх бранців – український партизан Олексій Сезонович. Один із найменш відомих українських в'язнів сумління, утримуваних Кремлем. До моменту, коли вже російський суд виніс незаконний вирок по сфабрикованій проти нього справі, був невідомий загалу. Олексію Івановичу вдалося всі томи цієї справи вивести до України і передати її українським спецслужбам. Олексій Сезонович жив і працював шахтарем в прикордонному з Росією Краснодоні, який з 2014 року контролюється російсько-окупаційними військами. З початком війни у рідне для Олексія Івановича місто з'їжджалися російські військові з усіх куточків Федерації. А через російсько-український кордон один за одним йшли ешелони з російським озброєнням та технікою. Дивитись на це у чоловіка сили не стало. Він почав партизанити. Збирав і передавав інформацію про кількість і розташування окупаційних військ. У серпні 2016-го чоловік вирішив зупинити один з таких ешелонів і підірвати залізничні колії. Задумав таку версію – остановити поїзд, який йде з воєнною технікою. А де можна остановити? Тільки перегон, який знаходиться іменно між Дровеньками і Свердловкою. Удобное место, как раз поворот, все это. Там бы хорошо, прекрасно было видно. И здесь поселок недалеко находится. Удобное место такое. Я решил там его остановить. Когда идет поезд, делается взрыв железной дороги. Спереди движущегося состава, пока он доедет туда, затормозит. А потом сзади. Не дать возможности отойти назад. Признание и умение – это не тяжело. І Сезонович ці знання мав, бо ще з молоду мав справу з вибухотехнікою. Він постійно спостерігав за цією ділянкою залізниці і дізнався, що днями має пройти наступний ешелон з технікою. Перший свій вихід запланував на 25 серпня. Однак за один раз впоратися не вдалося. Ну, перший день пішов, я не встиг до кінця доділати це все. Оставив на другий день. Ну, на другий день там показалась засада. І я втюхався в цю засаду. І взяли мене, пов'язали там. Сезоновича схопили люди у військовій формі, без розпізнавальних знаків. Скоріше всього, що моя була оплошність. Що-то я допустив. Ну, у темне время суток не все усмотриш, звісно. Що-то плохо приникав где-то, як говорить, запрятав. Були вони у воєнній формі, але знаків розлічя, видать, не було. Ізначально вони мене якби прижали к землі, не давая можливість піднятися. А потім вже один с автоматом отошел, и другой отошел, как бы уже был я уже на линии открытия огня. И они этот момент использовали, подняли меня, заставили все выбросить с кармана. Після затримання Сезоновича відвезли у відділок міліції окупованого міста Свердловськ. Там розпочався допит, який тривав майже до ранку. За ніч чоловік зміг зрозуміти, що за люди його затримали. Утром я вияснив, що це були люди вооружені, приїхали с Российской Федерацией, именно Уфа. Так как при разговоре было слышно, что прибыли с Уфы, там знакомства вот это шли между поварами, вот это все, шло это ознакомление местных. Я понял, что они приехали с Уфы. То есть регулярные войска. На ранок приїхав нібито якийсь слідчий, і вже він повіз чоловіка у рідний Краснодон, де продовжилися допити та обшуки вдома. Організували значит, у меня вдома обыск, который ни в какие рамки не лезет. Увидели этот телефон, он как раз не вовремя и зазвонил. Ну, изначально было такое, убрать телефон. Мы только заходим в хату, а тут звонок по телефону. Я вже думаю, ну надо же, а как раз это паливо такое. У той момент телефонувала людина, яка співпрацювала з Сезоновичем. Так українській стороні стало відомо, що чоловік потрапив до рук російських спецслужб. Була у мене подана смс-ка, що типу того, як, ну, вопрос-ответ. Ну, кодові слова. В ответ не прозвучало того, чого
нужно было, чтобы прозвучало. Ну, естественно, насколько я понимаю, человек заинтересовался, и контрольный вопрос был задан. Но контрольный вопрос вообще, то самое интересное. Человек знает, что у меня это есть, а получается, что у меня его нет. Так, дальше. В ящиках письменного стола находится картонная коробка, в которой находится телефон мобильный. Після обшуків того ж дня Сезоновича вивезли до Луганська у так зване МГБ. Допити не припинялись. Имели вже паспорт мой, значит, с дому позабирали удостоверение водителя, эти карточки банковские, все позабирали меня. И начали допросы делать. И было такое, что и по ушам получал. Тобто допити – це не просто якась там розмова? Да. Іменно применення сили. Приходив в себе не так швидко. По обеим ушам хлопки такі з обеих сторон. Різкі. Ну, нічого. Через некоторое время відходив вже. Другий раз бувало даже. Водички полиют. Та насправді для українського партизана це був тільки початок тих жахіт, які йому довелося пережити. Через два тижні допитів у Луганську його перевезли до російського Ростова. Саме там і почалися допити з пристрастієм, так їх називає Сезонович. Потім почалися конкретні допроси з пристрастієм, так називаємо. Це вже на території Росії? Так, вже на території Росії. Ну, пристрастие какое? Избиение, водичка холодненькая, электроток. Несколько раз терял сознание, приводили. Врачи были, вот это поднимали. То есть лекари поднимают, а надали продолжить? Да. Видишь, врачи, это же свои же люди. Это с 23-го как началось. И потом я только понял, что сегодня 27-е, это 4 дня. Чотири дня. Короче, получилось так, що чотири дня вони питали. Нічого не помню, що зачем відбувалося, як воно відбувалося. Знаю тільки, холодна вода, болі в боку і електричний ток. Що іменно запомнилось, хорошо. Чоловік пригадує, тоді йому робили уколи, від яких він провалювався в сон. Коли прокидався, нічого не пам'ятав. Били так сильно, що чоловік двічі був у стані клінічної смерті. Коли мене вже привезли на подписание акта о переходе границы. Тогда я только понял, что происходит. А до этого увезут, и ладно. Чоловік нарешті зрозумів, російські спецслужби вивезли його з окупованих територій Луганщини до РФ і фабрикують справу. Нібито він сам перетнув кордон і його піймали на території Росії. А звинуватили у підготовці теракту у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області. Під постійним тиском, погрозами і побоями Сезонович таки підписав всі папери, які йому дала ФСБ. Ну, якщо ти не хочеш, щоб твій дом прилетів подарок, ну, значит, будешь делать то, что мы говорим. Ну, согласился на это. И таким образом даже делегу состряпали под этой угрозой. До суда никаких связей, ничего нигде. Проте справа була сшита білими нитками. І щоб це зрозуміти, не треба було бути спеціалістом. Пишу там, с такого-то времени по такое-то время пересек границу между ЛНР и Россией. И находился в России. И в это же время находился в Украине и передавал информацию. Она же до кучи, ну никак не сшивается. То есть одновременно в двух местах находиться я не мог. У справі Сезоновича було лише два судових засідання вже майже через рік після його затримання – 26 та 31 липня 2017-го. І вже на другому засіданні Північно-Кавказський суд Росії засудив Сезоновича до 12 років колонії суворого режиму зі штрафом у розмірі 250 тисяч рублів. Нікого не допускали. Ви нікого не бачили? Ні писем, ні я не мог, ні мені не входило. Ни встреч никаких, ни свиданок, ничего. По российскому законодательству это была 222-я хранение боеприпасов, 322-я незаконное пересечение границы и 205-я это терроризм. Так как вы вывели с этих всех бумаг и присудили мне 12 лет
До оголошення вироку ні родичі, ні українська сторона не мала офіційного підтвердження, де перебуває Олексій Сизонович. Українському консулу в Ростові російські спецслужби не давали жодної інформації. Спроби Сизоновича самому повідомити консула про його перебування в російській неволі теж не досягли бажаних результатів. Однак рідна сестра бранця шукала його, і у цій справі вона була не одна. Коли Олексій Іванович зник із радарів, то стало зрозуміло, що з людиною сталася біда. Наша задача була полягала в тому, щоб ми допомогли родичам. Таким чином ми познайомилися із сестрою Олексія Івановича. Вона весь час не сумнівалася, так як і Олексій Іванович, що він буде на свободі. Доки українському партизану оголошували вирок в Росії, його сестра в Києві вела свою боротьбу. Вона мала подати відповідні заяви до державних органів і установ, що її брат зник і, ймовірніше за все, перебуває в Росії. Уже ми, коли побачили, що він був засуджений, що він знаходиться на території Російської Федерації, Галина Іванівна писала лист, ми допомагали. Я вам скажу, що робота із родичами – це один із тих моментів, які не треба випускати. Рідня дуже важко переживає момент, коли хтось знаходиться в полоні. Рідні, ну, це для людей катастрофа. Коли рідна і близька людина, тим більше вони знають про із телебачення, з інших інтерв'ю, вони знають про умови утримання. І це не важливо, де людину утримують, в Ордло чи в Росії. Олексій Іванович розказував про те, що до нього застосовували тортури. І для рідних це катастрофа. Всі листи, які відправляла сестра кремлівському бранцю, поверталися назад із відповіддю: такої людини у нас немає. Вже після оголошення вироку до Сизоновича вперше пустили консула. Та зустрічі з консулом, ну как, хоч і таке здоров'я не зовсім було, ну держався. Но коли вже консул була зустріча мене, і я зрозумів, що це іменно зараз пойде, іменно таке, що може бути в скорім будущем і вдома буду. Настроєння піднялося, звісно. Підключилися вже і консули, і всі, і робота велася, ну, можна сказати, титанічно. На той момент і Ірина Геращенко зробила дуже великий внесок. Я спілкувалася з її помічницею про те, що, ну, цю людину незаконно вивезли, незаконно її інкримінують. Те, чого людина не робила і не планувала робити. Далі у Сизоновича розпочалося етапування. Куди саме його везуть і де він відбуватиме покарання, ніхто не говорив. Більше 2 місяців переїздів по всій Росії. Вивезли мене на Самару. Там тижні 2 продержали. Потім вивезли на Урал. Там десь порядка 2 тижні теж продержали. Потім на Новосибірськ, обратно цілу неділю продержали. Потім тільки перевезли в Іркутськ. Та в Іркутську Олексію Івановичу стало трохи спокійніше. Він знав, що українська сторона вже знає, де він знаходиться, і йому лишалося єдине – чекати. В грудні 17-го року. І от Олексія Івановича, уже тоді він був включений в списки. Геращенко тоді, я пам'ятаю, робила все для того, щоб він був у тих списках, але його чомусь виключили. Чому? Ну, можливо, тому що вони хотіли ще за допомогою своїх якихось агентів тут намагатися працювати з рідними. Можливо, думали, що він ще якусь там інформацію чи ще щось для них цінного і цікавого дасть чи передасть. Можливо, для того, щоб він відсидів якийсь період часу у там нелюдських умовах. Лише у квітні 2018-го Сизонович отримав першого листа від сестри. На той момент український консул постійно тримав із ним зв'язок. Прийшло письмо від сестрички навіть. Потім почали письма йти з усієї України, з Польщі, з Штатів, з Донецька були. Радість це була само собою. Ну і крила за спиною теж виросли. А потім почали вже зі всієї України йти, то там я взагалі окрилився. Навесні 2019-го Сизоновичу стало відомо, українська сторона готує всі документи для обміну, і його ім'я є у списку. Приходить
ну, конвойный. Говорит, Сезонович, собирайся с вещами. Я думаю, оба-на, с вещами, это что, на этап, что ли? А он молчит, ничего не говорит. Ну, я уже целую ночь, короче, провел на ногах, болтался туда-сюда. Утром 4 часа заходит конвойный. Ты такой-то? Да, я. Так, сейчас будем в аэропорт ехать. Ну, тут уже все стало ясно, какой аэропорт. По Афані ми одразу з ним зустрілися, і у нас тут уже почалась інша робота. Допомогти людині адаптуватися в суспільстві, там, починаючи від речей, яких не було, там, ну, елементарних засобів. Ну і закінчуючи там допомогою, прийти в одну структуру, в іншу. Додому український партизан повернувся не з порожніми руками. Йому вдалося привезти в Україну ксерокопію своєї справи, яку він попросив надати йому для вивчення. Я вже знаю про те, що буде екстрадиція. Затягую ознакомлення. Тобто сьогодні, завтра, післязавтра, там, по чуть-чуть я ознакомлюся. В кінцевому результаті назріває момент обміну. Это дело я беру с собой. На пунктах, на пересылочных обычно спрашивают, что за бумаги, мол. Я просто говорю, что это мое дело. Ну, никому не интересно заглянуть туда, почитать, что за дело. Ніхто їм посмотрел, я його спокійно привез домой. Таким чином Олексій Іванович взяв для вивчення справу. Вони йому не могли не надати. Ксерокопія цієї справи з усіма там з паспортними даними тих людей, які показували свідчення проти нього. Зрозуміло, що там матеріали, яких ми ні в якому разі не могли б отримати. Справу передали українським спецслужбам, і вони її вже проаналізували. Всі свідки були чи є, чи були по цій справі військовими, як вже військові. Представники прикордонної служби ФСБ, яка є частиною ФСБ, або представники кадрові службовці так званого Міністерства державної безпеки. Значить, ну, фактично незрозуміло, чи взагалі, мабуть, навпаки, зрозуміло будь-якій людині, що вони, ну, не могли бути фактичними свідками будь-якої протиправної діяльності чи там навіть нормальної діяльності Сезоновича. Он місце роботи чи учоби одного зі свідків – міжрайонне відділення Міністерства государственної безпеки Луганської Народної Республіки, старшої переповномоченої. Це один зі свідків, який знає, чим займався Сезонович. Не знаю, звідки тільки він це дізнався. 13-й віддільний мотострілковий батальйон територіальної оборони, город Ровенький, сержант. Це якийсь сержант з їхнього військового незаконно озброєного формування, теж якимось чином став свідком. Хоча, мабуть, більшість свого часу він на ротаційній основі проводив в окопах. Воєннослужащий. Військова частина. А військова частина 2198. Навіть військовослужбовці регулярних російських військ свідчили у справі проти Сезоновича. Це перша сфабрикована Росією справа, яка потрапила до українських спецслужб. Нікому раніше не вдавалося привезти бодай якісь документи з собою. Українська ж сторона, відправляючи запити до РФ, жодного разу не отримала відповіді. По запитам не дають ці матеріали людям потім. Ну, щоб лишній раз не можна було показати десь українцям, росіянам, самим звичайним громадянам чи там світу, як робляться ці справи. І це дійсно, ну, корисно в нашій роботі. Дуже. Навіть, ну, не сама справа, а окремі елементи інформації, які ми там можемо побачити. 4 томи справи українські спецслужби продовжують досліджувати. Аналізуючи стоси матеріалів, знаходять людей, прізвища яких навіть не фігурують у справі. Та насамперед стає зрозумілим, ця справа є неабияким вагомим доказом для української сторони на міжнародній арені.